Василь Легач, хлопчик із села Забрідь Хустського району, вже не перший рік бореться з важкою недугою – гострий лімфобластний лейкоз. Повністю вилікувати дитину в Україні не вдалося, і наразі Василько перебуває за кордоном. Там його мають прооперувати. Однак грошей у родини на всі необхідні процедури катастрофічно не вистачає. А тому долучаються волонтери. Цими днями до порятунку життя дитини просили відгукнутися хустян. Студенти навчальних закладів населеного пункту спільно з міською владою організували благодійну акцію «Осінь – час дарувати тепло». Ми організували концертну програму, ми зібрали всі навчальні заклади, ми підготували волонтерів, які будуть ходити по всьому місті, збирати кошти. Також будемо пригощати там людей. Очікуємо активність містян, оскільки того року ми зібрали досить непогану суму для лікування, також хлопчика з раком. Тому надіємося цього року зібрати, якщо повезе, ще більшу суму. Ну, ми розуміємо, що цієї суми буде недостатньо для того, щоб повністю вилікувати, але для перших кроків, для початку лікування маємо надію, що цього буде достатньо. Містяни на заклик допомогти відгукнулися, тим паче, що у волонтерів були всі необхідні документи, які підтверджували, що дитина і справді хвора. Я от йшла від стоматолога, йду, бачу, як в нас класно тут музика на весь центр. Я вирішила подивитись, вирішила долучитись до цієї акції. Свій внесок у велику справу зробили і жителі Забруді. Долучилися всім селом. Долучаємося постійно, не тільки вчора, наприклад, вже пару раз збирали кошти і в церкві. Вчора в нас було свято осені в садочку, підключилися батьки, які зробили ярмарку таку, як напекли тістечка, там і ми зробили розпродаж, зібрали 15 200 гривень. Долучилися й чиновники. І цій дитині особливо хочеться допомогти, тим більше, що Васька пообіцяв мене пригласити на свадьбу. Я хочу, щоб це відбулося на самом ділі. Спільними зусиллями в ході акції вдалося зібрати близько 55 тисяч гривень. Невдовзі суму передадуть родичам дитини. Додамо, що на підтримку Василя Легача невдовзі пройде ще один благодійний захід. Є в планах вже, напевно, третій зимовий благодійний бал. Для тебе зерня, для мене ціле життя. Це якби наш захід, який проводиться в Хусті, який також зініційований студентською молоддю. Тож ближче до зими хустяни вкотре матимуть можливість продемонструвати свою великодушність і долучитися до порятунку життя хлопчика.